Хейт – це є перевірка людини на відданість її справі і її принципам. Є така, от нас вчили на тренінгі, що якщо людина умовно впала 3 рази, вона вже 4-й раз не підніметься. Це міф. Це міф. Чий тренінг, я тобі можу були, сказати. Були. Ні, ну я це хотів далі. Скільки разів ми з тобою падали? Дуже багато. Мільйони. І мені здається, що кожен раз ще більше піднімалися. Мені тут на днях побажали пуліцеревську, чи як вона там правильно називається? Пуліцеревська. Та, премію. Я така спочатку, та ну перестань, а потім думаю, нічого не перестаньте, давайте! Будуть... І Нобелівську також! Коли все давати... піде на ЗСУ! Мене всі багато хто питає про натхнення. От любила, ну от де ви берете натхнення? Де бер... Шок-контент. Натхнення не існує. Я навіть читав таке, що тобі прилетали такі хейти, що ніби, щоб там наступна ракета попала в твій будинок. Всім доброго дня. Вітаємо вас в студії наших непересічних особистостей. Запрошуємо до нас гостей з різних сфер, тобто це бізнесмени, політики, громадські діячі, працівники різних служб, блогери, письменники і так далі. Шановні глядачі, нагадуємо вам, що нині ви побачите внизу, так як ми і обіцяли, кількість вжитих мною русизмів. І ви зразу побачите, хто отримає грошове винагородження від нас, так як ми обіцяли. І нагадуємо, 50% піде той людині, яка порахувала їх правильно, а 50% піде на донати. І ми це так само, ви побачите це по біжучій стрічці, куди воно пішло. Сьогодні у нас в гостях, я би сказав, епічна постать. Це жінка, це бізнес-тренер, бізнес-блогер і письменниця Людмила Калабух. Привіт, Людмила. Вітаю, Сашко. Як ти? Як справа? Як нас? Богу дякувати, настрій, як у всіх, але ж ми маємо триматися. Мусимо, немає у нас інших варіантів. Нагадую, це жінка, яка написала 3 бестселери, які стали кращими книжками України. Остання книга «Зробіть навпаки» отримала більше, ніж 8 номінацій, як українських, так і європейських, правильно? Я так... Якщо ти можеш трошки теж про себе розкажи сама, щоб ти сама себе чуть-чуть представила, якщо так можна, ще договорила. А мене звати Людмила Калабуха, я 29 років працюю в продажах, з них 10 років людей навчаю продавати. Онлайн, офлайн, по телефону, в переписках, в соціальних мережах. Я експерт з продажів державної програми «Дія Бізнес». Нещодавно я безкінечно пишаюся, стала кращим бізнес-тренером України з продажів за версією Ukrainian Business Award. Почесна амбасадорка ООН в Україні з розвитку жіночого підприємництва, краща бізнес-блогерка України 2019 і письменниця. Якось мені так вдається, при тому я ж не художку пишу, а пишу от реально про людей, які мене вразили, про друзів. Зі мною Сашко попереджає, дуже небезпечно дружити. Щось біля мене, знаєш, так розказувати, ділитися. Я це зразу пишу в книжках. Ні, ну то може це буде якась 4-та книга, ні? Ну, я ловлю на слові, щоб ми були живі, здорові, дожили, написали і видали. Бо всі мої 3 книги стали кращими книжками України. Перша стала кращою книгою України 2017, друга 2020 і третя 30 вересня 2023 року була визнана кращою книгою України 2023. Супер. Тепер в мене зразу питання. Давай. Бо я його тобі хотів пізніше задати, але давай. Задам вже. Дивися, це якась така в тебе, ну, як це правильно сказати, така тактика вироблена, чи це якесь співпадіння, що ти раз 3 роки випускаєш книжку. Це так спеціально, чи це так ти просто якісь тебе, ну, поділися, як це так? От чому іменно 17, 20, 23? Значить, всім людям, які хочуть писати книжки, я впевнена, в тебе колись такі думки точно закрадалися. Були. І не один раз. І не один раз. Є дуже багато чого можна висвітлити крутого. Ось, правило номер 1 – брати і писати. І як писати, як транслювати свої думки в соцмережах. Це найкращий ресурс. Як я взагалі стала письменницею 2 рази, випадково називається. Перший раз я прийшла в соцмережі, вже мені було більше 40 років. Поняття не маючи взагалі нічого, як воно це все працює, але мені мудрі люди сказали, що казав Білл Гейтс. А що він казав? Якщо тебе нема в інтернеті, ти... Тебе нема ніде, чи? Абсолютно вірно. Тебе не існує. І я думаю, так, треба в той інтернет піти. Вірватися, так? Я би так сказав. Я взагалі не знала, з якого боку підходити, наймала різних тих SMM-менеджерів, які за великі, дуже великі, середні і різні гроші мені щось постили. Результат всюди був однаковий. 2 лайка. Перший мій, знаєш, другий чий?
Ну, як ти думаєш? Чоловіка. Хакер сім'ї, я розумію. Він чоловік такий самий, як ти, не присутній ніде. SMM-менеджера. А, SMM-менеджера. І я зрозуміла, що ну, це ненормально, і це так не має бути. І якщо хочу транслювати свої думки, це має робити я, а не ще хтось. Та? Я розібралася, вирішила це робити так, як я це відчуваю, і я відчула пульс аудиторії, що людям треба, а людям треба то саме, що мені. Мене щось хвилює, я ділюся, людям це відгукується. Мене щось турбує, мене щось вразило, якісь цікаві моменти побачила, людям це відгукується. І я почала транслювати про свої мандри, про свої спостереження, про тренінги, які проводила. Підібрала аудиторію? Люди самі підібралися. І ось, 12 годині ночі, мені лист приходить з тернопільського видавництва «Мандрівець». А я в Києві була після тренінгу, там цілий день фонтанувала. Та? Людмила, ви так цікаво пишете в соцмережах, напишіть для нас книжку. Я їм відповідаю, я не сплю, дзвоніть. І в 12 годині ночі між нами діалог. На яку тему? На будь-яку. Це так почалося, правильно? Так. Це ще до того, як ти написала на, так, я чому її написала? Я кажу, який обсяг будь-який? А й думаю, так, я не планую вкладати гроші, бо це дорого, а я не планувала ну, зараз цей проєкт інвестувати. А мені кажуть, нашим коштом. Я кажу, так, а де ж тут зарита якась несподіванка, про яку ви мені не говорите? А вони говорять, книжку треба написати за місяць. Тому що ми її хочемо, вас, як перспективного автора, подати на форум видавців у Львові. І я зрозуміла, що ця пропозиція, яку отримає людина раз на мільйон, це такий, знаєш, раз випадок, на мільйон років. Шанс, коли треба за нього зачепитися, правда? Це то, що я просто буду тебе трошки перебувати для того, бо дивись чому. Бо наш основний посил, щоб наші глядачі не опускали руки. Ну, до війни було важко, давай погодимося. Таки, ти не забудь, тільки потім я тебе збив з думки. Ага. До війни було важко. Перший коронавірус, другий коронавірус, потім повномасштабне вторгнення, другий рік війни. Ну, людям було важко ще, напевно, половини, скажімо, різних сфер діяльності. Ще тоді було важко, правильно? Ти пам'ятаєш, як, ну, що там були продукти харчування? Ну, було декілька груп, які були перші необхідні, решту все поставили на паузу, порахували, що воно необхідно. Я до чого це веду? Це, знову ж таки, приклад того, що в той період, коли це все відбулося, люди, які мали потужний онлайн, вони збільшили свої об'єми продаж. Ну, погодься, вони збільшили свої об'єми продаж. А ті, хто, от як ти кажеш, не були ніде, не фігурували, мали якісь маленькі бізнеса, як ти кажеш, боялися про себе заявити, боялися сказати, що ми такі є. Хоча вони були теж круті, вони давали хороші ціни, вони давали хороші якісь послуги, але в них був дуже слабий онлайн. А без онлайну, ну, я з тобою згідний, з якого року отак реально круто стартанув онлайн, не пам'ятаєш? От коли це до нас прийшло, та діджиталізація? Бо все ж таки за кордоном вона була раніше, ніж в нас. Питання до тебе. Скільки років інтернету, як ти думаєш? Ну, там коли, десь поза... Та давай так чесно, як ти думаєш, по відчуттям? По відчуттям, ну, та десь років 25, ні? А, значить, інтернет має чітку дату народження. Це є 17 травня 1991 року. Саме в цей день мережа стала всесвітньою, був затверджений протокол 3W, і вона здобула назву «Інтернет». До нас це все докотилося приблизно років за 10. Тобто 2001 рік приблизно почалася оця вся діджиталізація у нас. Я, відповідно, прийшла десь в 14-му році в інтернет особисто. А вся ця історія з книжкою... 14-му році? Так, сталася в 17-му. І що ти думаєш? На ранок я вже придумала, про що я буду писати. І ти за місяць написала книжку? Про що я буду писати книжку? Її назву, я придумала назву, я придумала анотацію, тому що це не написано, не існуючу книжку, яку навіть ще нема в голові, треба було подати на форум видавців від видавництва. І я за місяць написала книжку. Я думала, що я вмру. Але я вирішила, ну, я дала слово, я уклала контракт, в мене домовленість, я не можу підвести людей, які в мене повірили. І що ти думаєш, отак народилася моя перша книжка. Потім вона стала зразу бестселером, і в мене був страх, як в більшості людей, які вистрілили з першим проєктом, що другий не піде. Не піде другий. Але мені так наполегливо всі писали і казали, Людмила, ну так хочемо вже другу, ну так хочемо. Ти готувала 3 роки? Я розказую історію.
19-й рік. Я підвожу підсумки, підбиваю підсумки року, бо мені зараз за расизм також прилетить. Друзі, я готова заплатити. Підбиваю підсумки року. І це було 10 грудня. І я думаю, хотіла ще написати цього року книжку нову. Але я її не написала. А потім так сіла, подумаю, але ж до нового року ще 21 день. Тож скільки можна зробити? І я за 21 день написала другу книжку, яка стала бестселером. І під звук новорічних салютів, як в кіно, я поставила останню крапку. До першої книжки в тебе було 10 випусків, правда, видруків? А вже друкується 11-й наклад. І що, і все, і 10 пішло, реалізовано, як бачиш, успішно, так? Супер. А друга книжка скільки? Друга книжка десь 5 накладів має, так. А скажи, як в тебе от виникла ідея все ж таки перекласти свою третю книжку, так? Бо я просто трошки читав, ознайомився там з відгуками професіоналів. Там була така інформація, що ти настільки так написала грамотно і нестандартно про війну, що це дуже людям зайшло. Тобто от без того якогось, вроді і війна страшна подія, ну страшнішого нічого не може бути. Може бути нічого. Але воно якось так було от написано, що люди хотіли то читати. От як? То що тебе, ну як тобі то вдалося? Ти знаєш, бо це круто. Мої книжки по великому рахунку, хоча я пишу всякі бізнесові історії, і пишу так їх віддушевно для людей, про людей. Це бізнес-література. На бізнес-літературі завжди ззаду пишуть якісь відгуки якихось Форбсів або Нью-Йорк Таймсів, які пишуть, що оце прям дуже-дуже класна книжка. Я вирішила піти іншим шляхом. До мені почали прилітати тисячі відгуків з початку війни. А там хейти були, скажи чесно? Зараз про хейти розкажу. Тисячі відгуків, що мої книги, перші дві, єдині книги, які люди повезли з собою в наплічниках. Я це читав, коли брали мене документи. Вражало. Да, я хотів тебе це теж вражало. І я вирішила саме ці відгуки помістити в себе на обкладинці. І ось люди роз'їхалися, мої читачі, по світу і почали знайомитися, дружити з тими людьми, яких прихистили за кордоном. І люди кажуть, що ж ви таке читаєте там? Пішло. Нам! Але ж ці люди не володіють англійською мовою. І мені почали летіти тисячі відгуків. Людмила, перекладіть свої книги англійською мовою. Люди, з якими ми подружились, в яких ми працюємо, з яких ми ведемо спільні проекти, хочуть читати ваші книжки. І я вирішила, що це просто знак. Ти переклала знак. Тільки третю книжку? Я переклала наразі тільки третю. І вона пішла на Амазоні? Так. Десь приблизно півтора року в мене пішло на те, щоб знайти толкову людину, яка її за півтора роки я шукала. Я билася і стукала у всі можливі двері, щоб її завести на Амазон і толково там представити. І взагалі, от люди от нас дивляться, думають, їм там пощастило, все з неба падають, всі хочуть, всі їм пишуть. Якби я максимально не займалася просуванням свого продукту на ринок, хто б його знав? І який би в мене був Амазон? І які б в мене там були продажі, якби я цілеспрямована, не перекладала, я своїм коштом перекладала, не знаходила людей, які це займуть просуванням. Ну, як би хто про мене знав за кордоном, а тепер я пишаюся, в мене без копійки реклами йдуть в продажі в Канаді, в США і в Великій Британії. Супер. Скажи ще, будь ласка, таку річ. От, якщо б ми трошки почали, потім переключилися. Давай. От, що би ти порадила нашим глядачам і взагалі от людям, які, наприклад, мають цікаві історії, які не збиралися за там багато років життя, які там мандрували, набиралися досвіду, бачили якісь цікаві там різні, як зараз модно, там ритуали, десь були там в Перу, там. Ну, цікаві, реально цікаві життєві історії. І от людина має той матеріал, але вона, напевно, чи боїться, чи може якось сумнівається, так? Що би ти їм порадила, як все ж таки себе от реалізувати людям з цікавими історіями? Просто взяти ручку, листок і написати, чи є тут якась така от від тебе професійна порада, щоб люди це висвітлили, бо було б дуже цікаво. Кожна думка, нікого не донесла до людей, не дає можливості народитися іншій думці. Це моє таке святе переконання. І якщо ви хочете чимось поділитися зі світом, треба брати і ділитися. Тому що зараз в нас є неймовірні можливості це зробити, дякуючи Богу і Цукергенбергу. Тобто в кожного з нас є безкоштовний Інстаграм, є безкоштовний Фейсбук. Просто берете і пишете все, що ви хочете розказати. Окей, тут секунда. Давай. Секунда. А скажи мені, от ти починаєш писати.
хейти починають летіти. Люди дуже того бояться. Знаєш, є такі люди, яким, умовно, ти говориш в обличчя негатив, от як в тебе в книжці. А він сміється, збирається і з того витягує ще якусь користь. А є люди, якому ти сказав, він, знаєш, сходить в ступор, не перестає все говорити, замикається, починає комплексувати. От тут теж, ну, мені здається, що таких людей навіть більше. Навіть більше. Як от тут їм боротися з тими хейтами, які, бо я навіть читав таке, що тобі прилетали такі хейти, що ніби, щоб там наступна ракета попала в твій будинок. Таке теж було, правда? Тобто... І до сих пір? Ну, от як, от скажи, як з тим боротися людям? Як до того підходити, на твою точку зору? Що я скажу, Сашко? Тобі і взагалі всім нашим слухачам, глядачам, хейт – це є перевірка людини на відданість її справі і її принципам. Ну, це просто дуже просто. Якщо ви через те, що якась незнайома, чужа, зла, ображена людина, тобі напишете поганий, не то робиш, не так про себе думаєш, що ти маєш право щось, виявляється, людина, на її думку, ти того права не маєш. Так? Ні, але... Тобі оце от напише, що ти поганий, не туди йдеш, не тим займаєшся, і ти готовий через це припинити цим займатися, припинити проявлятися, припинити доносити до людей свої думки, ідеї і проекти, ну, значить, це не твоя справа. І не твої думки, ідеї і проекти. Що саме стосується принципів, які люди транслюють. Знаєш, я така безпринципна людина, в мене так мало принципів, і я не готова від них відмовлятися, і мені ніякі хейти не страшні. Просто я людина, яка починала свій бізнес з вулиць 90-х, а в 2000-ні пішла на підвищення і ходила по офісах. Мене стільки разів виганяли, мені стільки разів казали, вам тут не базар, прийшли коли, торгуйте на базарі, чого взагалі сюди прийшли, мене виводили охоронці, ганяли вахтери. Я людина, яка... А потім це саме відбулося, з коли я прийшла в онлайн. Ну, я не скажу, що я невразлива. Так, мене це ранить, мені це болісно. Але я чітко знаю, що то, що я роблю, і головне, як я роблю, це потрібно. Це правильно. І я готова йти своїм шляхом попри будь-які хейт. Окей, зрозуміло. Але тут тепер питання з того, що ти теж тільки що сказала. Тобто... Умовно, людина все життя, вона щось пробує, правильно? Так. Вона себе намагається знайти. Так. Було дуже багато випадків, коли людина, наприклад, була сильно в математиці, умовно. Вона ще і мала додаткові якісь здібності до чогось іншого. Вона могла бути публічною. Ну, як Юлій Цезарь, да? Це ж була видатна постать. Він міг зразу робити 3-4 справи одночасно. Але ж не кожен так може. І от, наприклад, тут, якщо ти раз до чогось дійшов, знову ж таки, твоя думка, ну, наприклад, знайшов себе, от класно в тебе вийшло, там, не знаю, наприклад, математика, так. Чи зупинятися на тому, чи все ж таки пробувати себе знайти в інших сферах, так? Ну, от, пробувати в спорт піти, можливо, піти пробувати в продаж. Розумієш, про що я говорю? От як, наприклад, спортсмен, який закінчив інфіз, він ж так само може бути нереалізованим спортсменом, але він може бути, наприклад, хорошим продавцем. Чому ні? Ну, люди ж не народжуються продавцями. Зараз розберемось. Давай для початку. От нас слухають люди, і так як ми з тобою практики, їм треба давати конкретні практичні приклади і інструменти. Інструменти наступні. Тобто, до мене дуже багато звертаються людей і кажуть, Людмила, я хочу почати нову справу. Як мені знати, вона в мене піде, чи це моя справа? Я кажу, дуже просто. Берете аркуша 4, розкреслюєте його на 3 колонки. І що писати в першій колонці? Як ти думаєш, Сашко? Ну, та перша мета, що людина хоче, ну, для чого, до чого вона хоче дойти, чи як? Добре, мені подобається твоя думка, але я раджу писати, що я вмію. І виписуєте абсолютно все, що ви вмієте. От абсолютно все. І якщо вам здається, що то, що ви вмієте, немає ніякої цінності ні для вас, ні для суспільства. То далі вже потрібно нічого не писати. Пишіть все одно. Чим більше ви напишете, умовно 10 пунктів. Ну, окей, перший. Написали 10 що пунктів. Що я вмію? Другий пункт. Як ти думаєш? Яка, ще як назва колонки має бути? Ну, після того, що людина вміє, напевно, що буде, принесе, напевно, самий максимальний результат чи якийсь прибуток. Це геніально, але я рекомендую наступне. А що мені з того подобається?
Бо якщо ви хочете йти в нову справу за чисто заради грошей, ви вигорите. Вигорен, перегорен. Однозначно. Що мені з того подобається? З тих 10 пунктів я можу багато що вміти, але деякі речі я роблю чисто через того, щоб вижити, або що якось так склалося історично. Ставити плюсики, ну, наприклад, там приблизно буде 5. Вмію я чогось 10, а подобається мені з нього 5. І третя колонка, дуже важлива, і ти до неї абсолютно геніально підвів всіх нас. За що на ринку з того, що я вмію, мені подобається, платять гроші. Все. Тобто три колонки. І з цього вибираєте, і можливо ви щось не вмієте наразі, але воно вам подобається, за це платять гроші. Мені написала одна ілюстраторка. Людмила, я так гарно малюю, ілюстрації для книг, я така прекрасна, розпрекрасна, але ніхто не бере мої ілюстрації ні в які видавництва. Я кажу, а чим вони це мотивують? Бо я їх малюю вручну, а їм треба в програмах. Я кажу, так навчіться працювати в програмах. Поставити програму. Вони кажуть, Людмила, ви мені відкрили просто інший світ. Тобто бувають і такі випадки, да? Через людина... місяць дзвонить, дякує, каже, Людмила, я навчилася. Якщо ви щось не вмієте, навчіться. Якщо воно вам подобається, за це платять гроші. Людина навчилася працювати в програмах, каже, уклала 2 угоди вже з 2 видавництвами. Супер. З твого досвіду, скажи, коли краще, от я так, знаєш, пам'ятаю, як в мене то все починалось. Тобто я починав займатися колись спортом, потім я дуже сильно травмувався, мої дитячі мрії канули. Все, це було для мене дуже велика. Психологічно мені було дуже важко, тому що я починав грати в футбол, потім дуже сильно травмувався, 1,5 року ходив в гіпсі, і відповідно про футбол я забув. А я жив тим фактично 5 років. То така, а ти знаєш, що дитячі мрії, вони дуже важливі. Тобто людина, коли щось мрію. Ну, взагалі треба мріяти. Мені кажуть, що мрія і позитивне налаштування – то вже 50% успіху в майбутньому. І от коли в мене це закінчилось, ти такий сидиш, знаєш, думаєш, так, ну футбол вже не буде, що вже не буде, що зробити? От з якого віку, на твою думку, вже людина має собі закласти от той шлях, яким би вона хотіла рухатися так, і в якому би хотіла розвиватися, от на твою професійну думку? Я не бачила жодної людини, і я в тому числі така сама людина, яка точно знає в 17 років, чим вона хоче займатися. 17 років, тобто вже людина. А, не бачила. Не знає, чим буде займатися. Я таких не бачу. І ми живемо в неймовірний час, не дивлячись на все, що з нами відбувається. Це час можливості. Тому що ми можемо навчитися. Ми можемо змінити професію, ми можемо змінити фах. Ми можемо піти в якісь таке за покликом серця, або за покликом суспільства, або за покликом того, за що платять гроші, навчитися і там реалізовуватись. Зокрема, ти кажеш, що твоя мрія розбилася об травму, та стати спортсменом. Ну, це було там умовно, мені було десь там 13-14 років. Але я це пам'ятаю все життя. Але мою мрію в 17 років розбив мій тато. Я хотіла, знаєш, ким стати, а він мені не дозволив. Археологом. Це круто, це цікаво. Мені так цікаво було розкопувати ті могили, ті гробниці, якісь нові цивілізації діставати. Він мені сказав, значить так, це були радянські часи фактично. Каже, на історичний факультет беруть тільки хлопців. По-друге, беруть тільки дітей партноменклатури, тобі не світить ніколи. А по-друге, ще моральний аспект. Ну от просто подумай, ти почнеш копати якусь гробницю, потривожиш спокій людей, які там захоронені, а потім тебе буде прокляття фараонів, і ті душі будуть тебе переслідувати, тобі будуть псувати карму. І він мене переконав. Але я повернулася до цієї діяльності. Я об'їздила 52 країни. Притому я не пляжний відпочинок, най простять мене боги, 5-зіркових готелів, а власне я по вулканам, по гробницям. Я спілкуюся з людьми, я на світ дістаю такі історії, такі історичні екскурси, і про це все пишу в своїх книгах. В Камбоджі було? Звичайно. Храм Ангкор. Дуже круто. Дуже круто. Дуже круто. Так. Добре, ок, скажи, будь ласка, ще таку річ. Знову ж таки, на твою думку. Я теж колись ходив на ті бізнес-тренінги, але я так скажу, що теорія і практика – то дві кардинально різні речі. Тобто ти можеш мати хорошу базу теоретичну, але не мати практики – це мінус. Або мати хорошу практику без теорії – це свого роду теж мінус. От тут питання в чому? Коли ти робиш щось,
Так, ну неважно щось, займаєшся, практикуєшся, працюєш на якійсь компанії, і потім, не дай Бог, та компанія бах, банкрутує. Так, ну, банкрутує компанія, і людина з тим досвідом, з тим багажем, ну, як професіонал, вона могла би себе далі реалізувати. Ну, бо ти знаєш, що на сьогоднішній день на ринку людей дуже цінуються хороші професіонали в будь-якій сфері. Але якщо є така, от нас вчили на тренінгі, що якщо людина умовно впала три рази, вона вже четвертий раз не підніметься. Це міф. Від вас не ті тренінги, я тобі можу були, сказати. Були. Ні, ну я це хотів далі. Скільки разів ми з тобою падали? Дуже багато. Мільйони. І мені здається, і що кожен раз стає, ще піднімається, більше піднімалися. І більше бажання піднятися. Да. До чого знову ж я таки підвожу? Бо ми хочемо до людей донести, що не потрібно здаватися, не потрібно опускати руки в будь-якій ситуації. В будь-якій складній ситуації завжди треба тримати голову вверх і рухатися вперед. Завжди. Скажи ще мені таку річ, в тебе там за останню книжку, таку маю інформацію, там з тими всіма нагородами і так далі, тобі світить там нормальний гонорар, ні? Ти якось взагалі от підтримуєш донати, благочинність, як ти до того віднесешся? Плануєш якусь частину грошей от з того всього, ну, за свої досягнення дати на підтримку наших хлопців? Сума моїх в тебе тут донатів вимірюється сотнями тисяч. І коли я прошу волонтерів ніде це писати, ніде не викладати, вони все одно десь напишуть і викладуть. Так? А щодо книг, всі абсолютно премії, які я отримую за свої книги, я 100% перевожу на ЗСУ. Круто. Так. І мені тут на днях побажали пуліцеревську, як вона там правильно називається. Пуліцеревська. Так, премію. Я така спочатку, та ну перестань, а потім думаю, нічого не перестаньте, давайте, буде... і Нобелівську також, коли все давати, піде на ЗСУ. Поклич мене, я теж там з тобою біля рядом покручуся, скажи, я не знаю. Так, мені надзвичайно це приємно. Що я можу сказати про продажі під час війни? Власне, цьому присвячена моя книга, це історія реальних підприємців і мої поради. Дай ще якісь поради нашим глядачам. Зараз дуже важливий момент створювати людям майбутнє. Яким чином ми це можемо, як люди, які щось продають, робити. Після 24 лютого змінилася комунікація. От мене зараз всі питають, як продавати, як знайти ключ до серця споживача, клієнта, як його переконати купувати зараз. Зараз розкажу буквально декілька речей, які мають дуже прикладне значення і зразу спрацюють. Зразу. Перша. Ніколи не питати, коли клієнту зручно. Коли вам буде зручно прийти, на коли вас записати, коли ви можете внести оплату, коли ви зможете внести передоплату, а коли от вам зручно. Що відбувається? Якщо раніше, до 24 лютого, це було нормально і правильно, то зараз що відбувається просто в свідомості людей? Ми живемо в світі без майбутнього, а якби ми тут з тобою не фонтанували, воно так є. Розумієш? Майбутнє кожного з нас схлопнулося, картина кожного з нас не просто розхиталася, картина світу, вона рухнула. Вона рухнула. І просто от уявіть собі, що ви робите з клієнтом, коли ви його питаєте, коли вам буде зручно. Коли вам буде зручно прийти, на коли вас записати. Ви додатковий стрес створюєте людини. Звідки вона знає, коли ви її зручно? Вона не знає, що буде завтра. Тому ми, як продавці, маємо брати відповідальність за бізнес і рішення клієнтів. І пропонувати їм готові рішення, створюючи таким чином майбутнє. Як саме? Говорите, я чекаю вас на вівторок, 25 число, на 14:00. Вас записувати. Я чекаю вашу передоплату до 14:00 середи, там, 15 числа. Встигаєте? Що відбувається з людиною? В неї моментально розширюється бачення свого майбутнього. Ви її створили. Тому і вона... Ти їй дала ціль, наклала на час конкретною датою, ну це ж основа. Людина собі так мислить, звичайно. Так, там я собі щось запланувала, там я до стоматолога, там з дитиною. Добре. Давай! І, ти за неї написала план. Її життя. І коли мене запрошують на конференції, коли мене Оксана запросила на сьогодні на зустріч з тобою, ну це ж було не вчора, так? Так. Мене зразу вибудувалася лінія майбутнього. Я собі поставила маркер, реперну точку. Думаю, так, я маю дожити,
Я маю гарно виглядати, я маю прийти в настрої, я маю зібратися і зарядити людей, я маю відповідальність. Тобто мені було створено майбутнє. Ось так це працює, ось так треба продавати. В ситуації, коли ніхто не знає, що робити, ми маємо транслювати людям, навіть якщо воно не так, ми маємо транслювати людям, що ми ті люди, ця компанія і цей проєкт, який знає, що робити. Да, так воно і є. Що би ще, скажи, плануєш четверту книжку, скажи Планую. Чесно? Тобто ми її очікуємо в 2026? Ти знаєш, я її написала в 22-му, тобто в 25-му. Серйозно. Мене всі багато хто питає про натхнення. От Людмила, ну от де ви берете натхнення? Де Шок-контент. Натхнення не існує. Нема натхнення, є дедлайн. Є був дедлайн по першій книзі, форум видавців. Є був дедлайн по другій книзі. Це була Новий рік. Я собі поставила план до Нового року 20-го написати. І був дедлайн по 23-й. І його нам створили. Повітряні тривоги кожен день. І я розуміла, якщо я зараз цю книжку не допишу, то значить я її можу взагалі не дописати. В нас є тільки зараз. Все треба робити зараз. Все сьогодні. Тільки зараз і сьогодні. Але не дивлячись на весь мій такий позитивний і активний і життєствердний підхід до життя, мене розгрібло. Розгрібло мене так сильно, що я думаю, так, треба брати ресурс, де тільки можна. От де тільки можна. І я купила собі туристичну подорож у Францію. І поїхала я в Нормандію на береги Ла-Манша. Це була моя така нездійсненна мрія. Це коли було? Місяць тому. Тут тільки повернулась. Так, і думаю, я так хотіла на цей Ла-Манш, на ті дощаті пляжі, бо вона там була болотиська така місцевість, і їх повністю всі такими дошками накрили. І я стільки про це читала, і там я знайшла місце, мене Бог привів, яке наповнило мене ресурсами. Я зараз хочу цією історією поділитися з нашими слухачами так. і глядачами. 100-річна війна між Францією і Англією насправді йшла 116 років. І ось невеличке малесеньке селище Онф'йор на березі Ла-Маншу, тобто його в першу чергу палили англійці. Значить, вони там спалили величезну церкву і розграбували. А як людям жити, які годуються морем без церкви? Всіх будівельників забрали на фронт, бо їх не було кому, лишилися тільки рибалки. І вони збудували дерев'яну церкву, бо не було з чого будувати кам'яну з дерев з сусіднього лісу у вигляді перевернутого корабля. Як могли, так збудували. І знов прийшли англійці, спалили. Вони знов збудували у вигляді перевернутого корабля. І я в тому знайшла такий ресурс. Знов приходили, палили. Вони знов будували. Вони вставляли вітражі в опалені вікна. Вони знов збиралися, вони знов будували. А тут і закінчилася війна. Так що, друзі, до чого я це веду? Будуємо свій храм, свою справу з того, що є. Нема каменя, будуємо з дерев. Не знаємо як, будуємо як можемо. Будуємо з ким можемо. Будуємо як будується. А там і війна закінчиться. Яка насправді століття, 116 років. Ця історія мене настільки вразила, і я зрозуміла, що з неї почнеться моя четверта книга. І я там її і задумала. Супер, супер. Це вже, ти вже повідала нашим глядачам ідею для своєї наступної книжки, так, то ми її будемо очікувати з нетерпінням, бо це насправді дуже класна історія, і вона актуальна на зараз. От то, що ти сказала, тобто дійсно це можна наклати на нині, тобто кожен мусить робити, рухатися вперед, там і війна закінчиться. Тому, шановні глядачі, що ми можемо вам побажати? Ви бачите, яка енергійно заряджена наша Людмила Калабуха. Я сподіваюся, що сьогодні ви почули для себе речі, які заставлять вас рухатися завтра. Ну, а основне, жити треба сьогодні. Треба планувати все одно. Ми не можемо з вами опустити нині руки, тому що хто, як не ми? Ми українці, ми мусимо рухатися вперед, ми мусимо вистояти, ми мусимо перемогти. При тому ми не можемо зупинитися, ми так само мусимо припинно рухатися вперед, тому що рух – це життя. А столітня війна закінчилася перемогою Франції. І ми переможемо. Цієї країни, та, яка будувала ці церкви. І ми переможемо. Дякую. Зараз розплачуся. Дякую.